Welcome to сонячна Італія, Regina Giovanna Sorrento Italy. Залишайте ваші коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Всім гарного перегляду і погнали! Ребятки, 2 години з Неаполя, 3 пересадки. Їдемо ми в Regina Giovanna. Це в Соренто, такий закритий пляж. Зараз ви зрозумієте, чому на це стоїть вбити день. Ми зараз все покажемо, розкажемо. Прикинь. Жесть. Жесть. Це прикольно було. Просто обалденно. Куди? Ти впевнена? Да, наверное. Да, туда, сюда. Сюда. Чим хуже дорога, Почекай. тим нам туди.
Це, я розумію, п'ято. Даночка. Перша фуркетта, як ваші враження? Я тебе поняв. Без слів. І мені ці спагетті дуже подобаються.